До нас завітала власниця туристичної фірми Оксана Родинок. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Вся країна святкувала, наше місто святкувало прийняття безвізового режиму. Всі вже спакували чемодани, але з'явилося невеличке але. Так. Можна я по-русски так проще? Так, звісно. Значить, безвізовий режим в країни Шенген, це 30 країн, не всі ті, які принадлежать Євросоюзу, є країни, які просто, хто в Євросоюзі, хто просто має через Євросоюз, ми туди пересікаємо границю, наприклад, Ісландія, Швейцарія, Исландия, то есть эти страны, которые не в Шенгене, а которые мы пересекаем границу по правилам Шенгена. Но так как безвиз появился, как с ним бороться, как это все будет действовать, это уже не так уж просто и легко. Потому что как бы существует кучу правил и требований. Багато нашому хто туристу. Вважає, що отримавши безвіз, кожен миколаївський та взагалі український турист можна спакувати чемодани і неначе у друге місто, як з Миколаєва в Одесу, пересікти кордон з іншою державою з країн Європи. Хотілося б, щоб це було так, але безвіз все одно це пересікає другу країну. Ми повинні знати правила тої країни, в яку ми їдемо. Тобто 5 основних правил, які стримують пересечение границы. Ну, например, одно из правил на нарушение правил проживания в той стране, в которую мы едем. Вот, например, человек поехал, взял себе машину на прокат. Это легко, просто доступно. 25-30 евро на день, плюс ваша заправка, вы можете путешествовать по стране или по всему Шенгену. Но есть правила водительские, другие, чем наши немножечко. И нарушение, например, на превышение скорости всего лишь на 1 километр, это минимальный штраф 400 евро. Ого. Мы не успели заплатить, у нас не оказалось денег. В таком случае полиция пишет нам в паспорте, и мы, пересекая украинскую границу, обязаны в течение суток оплатить. Иначе пошли уже штрафные санкции, пеня и так далее. Ну и более злостные есть нарушения разные. То есть, в принципе, знать закон той страны, в которую едешь, необходимо. Це першочергове правило. Да, необходимо. Необходимо бронированный и оплаченный отель. Имея такое, нет 100% гарантии, что мы пересечем границу. Есть одно из правил – наличие денег. Вот, допустим, если мы раньше получали визу, мы брали в банк, справку в банке, шли, сдавали отпечаточки и спокойненько получали визу. Потом могли снять денежки и спокойненько, там, имея небольшую сумму, пересекать границу. Сейчас некоторые страны, минимальная стоимость наличных – это 150 евро на сутки. То есть 400-430, в зависимости, какая страна требует. Понятно, если мы едем, имеем билет туда, назад, вот за эти все дни мы имеем по такой сумме, вот, например, в Германию, да, у нас 400 евро, умножаем на 90 дней, если у нас такая сумма есть наличными, пожалуйста. Якщо такої суми немає, в'їзду не буде. Могут отказать в въезде. Угу. То есть отказать в въезде будет больше, чем мы ожидаем отказов. Поэтому все равно нужны не только наличные, нужны бронировка отеля, подтверждение, которое оплаченное будет, страховка на весь период пребывания. И, допустим, вот люди часто очень, даже раньше, когда визовый режим был, вот еду там 10 дней, у меня виза открыта. Если мы пересекли таможню в 23:55, это уже считается был день. Обратно без пяти, и мы не успеваем, то есть день. Вот нарушение условий пересечения границы, это уже следующий раз очень сложно попасть в эту страну. Тому, ну, саме легче поки турпакетом. З якими ще складнощами можуть зіткнутися туристи, миколаївські туристи, і взагалі який пакет документів необхідно підготувати для того, щоб... Тут миколаївські, не миколаївські, українські туристи, які будуть, планують пересікати кордон з Євросоюзом, мають розуміти, що є різні категорії туристів, які в'їжджають в країну. Угу. Це студенти. Студент має мати, наприклад,
запрошення на навчання або документ, який підтверджує, що він поступив в той чи іной вуз. Далі, наприклад, бізнес. Я, наприклад, якщо бізнесмен, я можу поїхати за границю, в Європу, але мені треба, щоб в мене був той же готель, щоб в мене був зворотній квиток, щоб в мене були запрошення на те чи інше мероприємство. На ту чи іншу подію. Так, на ту чи іншу подію. І тоді я спокійно пересікаю кордон. Звичайно, я маю кошти, звичайно, я маю банківську карту. Якщо я не маю планів там щось купляти, але в мене має бути мінімальний прожитковий мінімум в тої чи іншої країни. В кожної країни він різний. А ось якщо звичайний турист, який хоче подорожувати Європою для вражень, для позитивного настрою, що він має мати, якщо з двох сторін, якщо він має турпакет, або можливо, якщо в нього його немає? Якщо він має турпакет, то звичайно, ми, якщо, наприклад, це автобусний тур в Європу, тоді ми не платимо за цю візу. Ми маємо мінімальний пакет документів. Тобто це буде, якщо туроператор продає тур, то це буде справка про те, що я маю нам цілесообразність возврата клієнта. Тобто от так фраза звучить. Тобто я маю зібрати пакет документів. От, наприклад, ви працюєте, ви маєте зарплату, у вас відпустка. Вам надає таку, підприємство надає справку, і що за період вашої відсутності за вами зберігається робоче місце. В такому випадку на таможні бачать і розуміють, що ми повертаємося, бо в мене є тут все. Я туди їду, звичайно, тільки на екскурсію. І з другого боку, якщо я їду самостійно, то я, пересікаючи кордон, я маю мати якийсь план свого маршруту. Якщо там є якийсь концерт, якщо якесь міроприємство, і я туди маю квиток, і я туди маю назад квиток, маю всі, ну, в принципі, що законопослушним завжди буде цікаво, інтересно і обов'язково не тільки закони України знати, а закони України, куди ми і подорожуємо. А ось туристи, які хотіли б все ж таки миколаївські, вже звертаються до вас з проханням, що ось хочемо отримати турпакет, але чекаємо, коли отримаємо безвіз. По-перше, хочу трошки розочарувати немножко всіх, тому що імені безвізового режиму з Євросоюзом окончательне рішення нам обіцяють сказати в 20-х числах іюня. Тобто до цього, як правильно і що, ще ніхто сказати толком не може, тому що нету официального распоряжения, как это будет работать. Во-первых. Во-вторых, точно мы знаем, что смогут без визы ездить люди, которые имеют биометрический паспорт. То есть паспорт, который получен с 16 года. Ранее я не думаю, что это будет правильно. Параллельно, допустим, у человека открытая виза, и она заканчивается через месяц, а ему нужно через полтора ехать. То есть параллельно, имея паспорт с открытой визой, гражданин Украины имеет право иметь еще параллельно еще один биометрический паспорт. То есть тот вы никуда не деваете, он рабочий, с этой визой вы можете ездить, но параллельно делаем себе биометрический паспорт по желанию. Тобто без біометричного паспорту виїхати з просто закордонним паспортом можливості не буде? Обов'язково буде потрібно робити візу, як раніше. Тобто віза відкривається. От, наприклад, якщо турист сумнівається в тому, що у нього маленькі доходи, не вистачить налічних средств, він просто, допустимо, покупає той же турпакет, любой, який йому подобається, і ставимо візу. Як раніше. Тобто є можливість повернутися до режиму візи, якщо ці умови більше вам підходять? Я думаю, що за один день все зміниться. Многим людям просто не успіємо зробити біометричні паспорта. Люди, які зробили вот тільки паспорта, вони діють 10 років. Тобто в течение цього періоду може він користуватися звичайним паспортом, але при цьому ставить візу. Або їздив в ті країни, як, наприклад, Турція, Єгипет, там інші направлення, де не нужна така віза. Хотілося б тепер розмежувати. За безвізовим режимом ми користуємося тільки біометричним паспортом. Тільки так. Закордонний паспорт нам не потрібен. А для того, щоб якщо якісь умови візового режиму нам підходять більше, нам необхідний закордонний паспорт. Ну, звичайно. Хотілося б також ще дізнатися, які взагалі прогнози є на те, чи буде нам зручно користуватися цим безвізовим режимом, тому що багато є «але», а святкувань ще більше.
Ну, нам не, ну, Израиль уже страна без визы очень много лет, и украинцы уже очень хорошо поняли, что такое безвиз с Израилем. То есть очень много возвратных, очень много разочарованных людей, потому что покупая гостиницу и билет туда-обратно, человек может просто не выехать. Или же, ну, то есть это не гарантирует пересечение границы, имение вот, и при этом не возвращается ничего. Вот немножечко разочаровывает и смущает. То есть отель купили, билеты туда-обратно купили, и мы не гарантированно выехали. То есть немножечко пока не состыковка с тем, что было раньше. Раньше виза есть, не нарушал правил пересечения границы или пребывания в той или иной стране. И Мы были хоч якісь спокойно мы гарантії. ехали, да, были гарантии. Сейчас таких как бы меньше. На сьогодні немає остаточного рішення щодо безвізового режиму, остаточного алгоритму. Є дані за 11 травня. Так, от за 11 травня, як пересікати кордон бізнесменам, студентам, звичайним туристам, туристам, які мають турпакети, от такі чотири категорії основні. А що буде 20-го, то там буде уточнюється вже якісь розпорядження, як правильно цим користуватися. Дякуємо вам за те, що надали дійсно ґрунтовну інформацію, правдиву інформацію щодо безвізу. Я думаю, наші телеглядачі, миколаївці, взагалі українські туристи будуть чекати 20 червня для того, щоб дізнатися цілковито точний алгоритм того, як користуватися безвізовим режимом і точно знати, що придбавши квитки до отелю, придбавши якийсь туристичний пакет, ти зможеш в'їхати в країну і повернутися назад до України. Нагадую, що сьогодні до нашої студії завітала власниця туристичної фірми Оксана Руденок.